У минулих серіях. Ти обіцяв відвести мене до Саші. Півроку тому він потрапив в аварію. Він втратив пам'ять. Тобто зараз твої спогади – це лише те, що розповів тобі Макс? Вирішила залишитися? Так. Вона сіла в ту маршрутку. Всі стріляти буду! Я ж тобі казав сидіти тихо. Ти ж це мене занесло. У мій двір. Так не буває. Ви опинились у дворі поліцейського? Це проникнення в приватну власність. Як з такого викрутитись? Хочеш обманути? Кажи правду. Що ти тут забула? Це проникнення на територію приватної власності, розумієш? Це стаття. Повторюю, що ти тут робиш? Тікаю від поліції. Звідки могла знати, що то бордель? Я їх тільки по телеку бачила, і то там по інтер'єру все зрозуміло було, а тут? Я взагалі-то соціологію вивчала, приїхала захиститись. А Саша? 10 років ми не бачилися, 10! Думаєте, я його забула? Всі так думають, я не забула. У мене після нього нікого толком і не було. Я хотіла, чесно кажу, хотіла прийти в той сраний хостел на таких підборах, в такій спідниці, типу я там випадково опинилася, і всім своїм виглядом показати, як мені на нього пофіг. І що? Футболка пожмакана, бомжацька куртка. Здрасте, я ваша Настя. Але я пішла. Пішла, бо мені не було куди йти. Ви знаєте, як це, коли немає куди йти? Коли немає ні дому, ні кандидатської, ні бляха паспорту, навіть штанів немає. Я в такому вигляді прийшла до Саші. До свого Саші. І знаєте що? Він не Саша. Всі кажуть, це Саша, а він не Саша. Це якась чужа людина, яка має Сашині документи і каже, що в нього амнезія. Амнезія! Да, сьогодні в дурку вже не приймуть. Придеться вести відділок. Але вихідний. Давай, чеши звідси. Я тебе не бачив, і тебе тут не було. І це, похмелись, мав поможе. Я ж тебе просив. Ти мені обіцяла. Максимчик, довго ж ти їхав? Вона жива? Ой, жива. А я вчора чула, вона тут очки валала. Сварилася із кимось. От чесно, я не бачила, що звідси хто-небудь виходить. Хай Бог милує. Білочку вона, мабуть, зловила. Дякую. Хто такий Боря? Вона весь час до Борю наче говорила. Слухай, ну а що я? Ну, я як і домовлялися, тобі зателефонувала одразу. Візьміть. Як щось треба, я туточки. Добре. Я туточки. Дякую. Алкогольне отруєння. Так, важка інтоксикація. Пишіть адресу.
День просто жесть. Макс трубку не бере. Кілька хвилин для власної дівчини знайти складно. А я тобі про що? Поводяться, наче сповіми. Привів в общагу. Мене в общагу. Бабій. Ти що, самогубця? Лера, розкажи мені секрет. Який секрет, Яна? Ясне, ти принца. Ніколи не зупинятися. Угу. Паня, це ти зараз про секс? Угу. Це я зараз про наполегливість. Успіх – це здатність крокувати від однієї невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Оце видала. Угу. Це не я. Це один британський розумник. Часів Другої світової. Та хоч прем'єр-міністр. Влучно. Я завжди знала, що ти непроста. А де всі? Злилися. І Ваня? Він зранку повертається. Ти зрозумієш по черзі в ванну. Дякую. Будь ласка. Ваня не відповідав на мої дзвінки. Значить, в універі все було погано. Я не хотіла навіть думати, наскільки. В хостелі нікого не було, і я вирішила скористатися цим. І спробувати дізнатися, хто цей хлопець, якого всі називають Сашою. Це круто? Я вже 20 хвилин розповідаю, як систематизую архіви курсових. В тебе або нездоровий інтерес до наукової роботи, або... Або так рідко зустрінеш красиву і розумну дівчину. Розкажи мені ще щось про свою роботу. Що тебе цікавить? Ну, наприклад, якщо хтось збирався захистити дисертацію, а потім його відрахували, є якийсь спосіб все виправити? Лер, ти куди? В хостел. Допивати. Бармену все одно не до нас. Я з тобою. Так, от, якщо тебе відрахували, ну, це вважає хрест на всьому. Ну, звісно, можна виправити ситуацію, але потрібні зв'язки. Ну, може, продовжимо розмову в більш тихішому місці? У мене ж зміна ще не закінчилася. Розкажи мені про Марковича. Він твій начальник виходить? Та навіщо вони взагалі потрібні? Брехуни і невдахи.
Боже, що з людиною роблять 4 коктейлі? Навіть на чорний день нікого не залишилось. Соль завжди залишається. І навіть на чорний день мені не забезпечить. Що мені з ним світить? Ліжко у хостелі? Хіба буває настільки сильне кохання? Бувають стосунки, в які ти спочатку вкладаєшся, а потім отримуєш. Все ще про Соля. Бо я з ними через 20 років буду мріяти про шикарне життя, лежачи у загальній кімнаті хостелу. Може й так. Це було вперше і востаннє. Таксі викликати. На добраніч. Максе. Мені навіть цікаво, як ти це будеш пояснювати. Я тут... Я слухаю. Ти це кляте таксі. Соль! Ей, Соль! Потрібен. Це ваш постійний безлад дістав. Соль! Що? Ти мені потрібен. Як чоловік. Ти ж відповідальний. Виточні пальці. Ну, робота така. Виклич таксі. Будь ласка. Таксі буде за 7 хвилин. Майже ідеальний. Ми з Максом заїжджали до Саші у лікарню. Я з ним трохи поговорила, і він дозволив подивитися наші старі фотографії. Все. Це ти Саші можеш по вухах їздити. А я про тебе все знаю. Сумніваюсь. Набрати копів? Розповісти, де ховається мамка, яку вони шукають по всьому місту? А тепер ти риєшся у речах у хлопців, шльондра, крадійка, хто ще? Я не... А як ти гадаєш, хто швидше приїде, копи чи Макс? Коли дізнається, що ти рилася у їхніх речах. Добре. Я зрозуміла. Що ти хочеш? О. Хочу, щоб тебе тут не було. Я тут живу. То не живи. Ти не можеш мене виселити. А я тебе і не виселяю. Це твій вибір. У тебе рівно доба. Ризикнеш залишитись – пошкодуєш. З Максом вона їздила.
ти якось нахабно мене торкаєшся. Та торкайся вже, торкайся. Так надійше. Все, я тебе вже не торкаюсь. Ух. Майже далі. Але ж солю, 20 років. Я стільки не витримаю. Після сигналу. В мене великі проблеми. Де ти? Передзвони. Макс, сподіваюся, з тобою все добре. Йому хтось зателефонував. Він сказав, справи термінові. Це ти звідки знаєш? Я була з ним, коли телефонували. Це я, мам. Синку. Я не знав, що тему наукової дисертації обирають керівники. Чую, що вони у вас такі всі чесні і непідкупні? Як швидко закінчилася ніч. Ну так ще ж, не закінчилось? Все-таки я не розумію, як можна відрахувати людину, якщо вона з вагомих причин не прийшла на захист. Можна, все можна. І що, це сходить з рук? Сходить. Послухай, мені треба одну дуже хорошу людину поновити в універі. Її вигнали незаслужено і зі скандалом. Ти про Соловей? Припустимо. Можеш допомогти? До нас постійно приходять копи. Маркович уже двічі був у лікарні з серцевим нападом. Якщо ти знаєш, де вона, скажи, я позвоню до поліції. Ну, я знайшов єдиний можливий вихід з цієї небезпечної ситуації. Можу сказати, що ти молодець. Швидко відновлюєшся. То можна додому? Ні, ну не настільки ж. Результат має бути стабільно позитивним. А я обережно ставлюся до різких покращень. Ось, випий. І куди підеш? А тобі не фіолетово? Чи ти й туди хочеш копів навести? Ти права, фіолетово. То я просто перед сьогоднішнім кастингом у роль добропорядної дами вживалася. Як там у вас? Не вірю. Тоді я ще не вирішила, що буду робити та куди їхати. Адже кортіла розібратися в усі цій брехні. Але з іншого боку,
Якщо б Лєра мене здала, то я взагалі більше ні в чому не розібралася. Це тобі. Соль, не зараз. Я тут, це, кави приніс, може полегше? Каву давай. І квіточку. А це прибери. Мене і так нудить. Що ще? А, дякую. Та ні, я хотів спитати, може ввечері... Соль, який вечір? Тут буде обіду дожити. Я розумію, але ж ми з тобою вже це, ну... Що це? Ну, ми зустрічаємось. Якого переляку? Але ж поцілунок. Який поцілунок, Соль? Ти що, порнушки передивився? Фантазія розігралась? Максику, ну випусти мене, будь ласка. Я хочу в туалет. Там відро є. Ти здурів, яке відро? Емальоване. Макс, так з матір'ю не можна. Можна, якщо і в дудли теж свербить. Клянуся, я тільки в туалет. Я тобі не вірю. Як ти не розумієш? Я дихати без нього не могла. Розумієш, я дихаю і боляче. Це не життя. Я хотіла померти, але я тут. І мені боляче. Я не хочу і не можу так жити. Чуєш? Навіщо? Навіщо ти мене врятував тоді? Я ж того дня взагалі ні про що більше думати не можу. Я не хочу так більше жити. Досить, чуєш? Досить! Досить мене рятувати! Я зараз твереза і кажу тобі, це мій вибір. Я маю на нього право. Дай мені спокій! Ти за таке ставлення до матері в пекло попадеш! Я вже в ньому. Ховатися чи перезавантажуватися? Ось у чому питання. Зоя? Ти щось сказала? Я не пам'ятаю. Ваня, блін. Триндець тобі.
Ти казав, що я розумна. Так. Добре. Я зроблю вигляд, що нікого не помітила. Але тільки для тебе. Все ваше? Так, дякую. Нарада у головного за 5 хвилин. Я передзвоню. Злишся на мене? Мовчиш. Сину! Все, досить. Вибір ти зробила. Якщо якийсь мертвий козел, який нагадує до того, як здохнути тебе покинув, важливіший тобі за сина, що я можу зробити? Вали до нього. І, до речі, заначку твою я помітив. На, пий. Більше я тебе рятувати не буду. Зой, ну я хотів тебе попередити. Ну просто не встиг. Зате все інше встиг. Ти хоча б пам'ятаєш, чого в універ їздив? Так. До речі, тобі там з'являтися не можна. Яка безцінна інформація. Дякую. Я вчора, мабуть, просто так півміста прошниряла. Від ментів ховалась. Ти вже говориш, як справжня мамка. Бовдур. Хоч якась користь від тебе, окрім фізичних вправ буває? Що сказав Маркович? Прикриє мене? Зоя, він тебе відрахував. Не треба мене жаліти. Я все одно розберуся з усім цим. Поновлюся в універі і захищу цю довбану дисертацію. Я зроблю все, що міг. Я піду в поліцію. Розкажу йому все. Повірять, то повірять. А якщо ні, значить так і буде. Іншого виходу я вже просто не бачу. Як ця курва дізналася, що мене шукає поліція? Хто? Лєра. Якщо я не з'їду, вона мене видасть. Значить так. Ти нікуди сьогодні не підеш, Лєра тебе не виселить. Я про це подбаю. І дай мені один день. І телефон свій. Навіщо? Просто довірся. Чесно, я був огидний сам собі. Я нікого в житті так ніколи не підставляв, як Зою. І я мав це виправити. У мене було 2 варіанти. Це поговорити з Лєрою. Якщо не вдасться, то про другий страшно було й подумати. Саша! Далеко зібрався? Послухай, ти забуваєш, що я тобі не ворог.
Та знаю. Але я більше не можу тут знаходитися. Наче у тюрмі. Не порівняй. Ти там не був. Слухай, якщо хочеш, іди. Я тебе не триматиму. Це твоє здоров'я, тому і твій вибір. Це твій рецепт. Зайдеш в аптеку, купиш ліки. Тільки приймати їх не забувай. Дякую. Я все пам'ятаю. Смішно. Ну що, нашкребла на борг? Чи готова понести справедливе покарання? Та то хіба гроші? Все віддам до останньої гривні. Нехай не прийде Віталій Андрійович. Просто знай, я тебе прикривати більше не буду. Ти і своїми мансами, і мене підставляєш. Якщо не віддаш гроші, я викликаю поліцію. Шеф сказав. Віддам. Здрасті. Є хвилинка. Це терміново. Чого ти так печешся? Вона нам ніхто. Чи тебе совість їсть, що ти її здав? Та я її не здавав. Ляпнув лишнього і не хочу, щоб в неї через це були проблеми. Якби тебе турбували її проблеми, ти б думав головою, а не тим, чим завжди. Я не думав, що ти така жорстока. А яка я, Вань? Що ти взагалі про мене знаєш? Не можна, щоб Зою через мене вигнали з хостелу. Скрізь одні слюні. Розмову закінчено. Мої проблеми ніхто не вирішує. Чому я маю вирішувати чужі? Я завжди готовий тобі допомогти. Готовий? Просто так? Без сексу? Із доброти твоєї широкої душі? Одна, що ти так. Ми фліртуємо. Це весело, це гра. Але я хоч раз дозволю собі лишнє. Чи образив тебе? По-моєму, ти путаєш мене з Максом. Мені треба 120 тисяч гривень. І треба вони зараз. Або я сяду в тюрму, або поїду з бридким пузатим мужиком в Італію. І буду з ним робити таке, що тобі не снилося. Так що, 120 тисяч є? Нема. Є 20. А я про що? Мої проблеми ніхто не вирішує. Чому я маю вирішувати чужі? Лія, я знайду гроші, але потрібен час. Господи, тільки не плач. Я все придумала. Сама. Доброго дня. Доброго. Єва? Ні, я Ліна. Тільки нікому не кажіть. Тату, мені на секунду здалося, що ви... Племінниця, 10 років. Це перебувачка. А ви знайомі з Євою? Ні. Не знаю. А ви? Бачила один раз, коли вона звільнялась. Мені дістався лише її бейдж і халат. Але можемо спробувати пригадати щось разом. Наприклад, за вечерею, з кавою. А в неї було тату? Метелик такий, як у вас? Не знаю, можливо. Я не розглядала. Здається, було. Продається? Віддається власнику. Правда, я тут 2 тижні, а за ним так ніхто не заходив. Дякую. Заходьте ще. Ліна, а ви... Ви раніше мене тут не бачили? Я б вас точно запам'ятала. Гаразд. Якщо ти хочеш мене подражнити, не напружуйся. Я тобі не хлопчик.
І на жінку, яка мене вже одного разу послала, вдруге я не клюю. Або давай одразу, або я викликаю поліцію. Твій квиток до Мілана вже не дійсний. Неправильні жінки вам траплялися. Шкода, що квиток вже не дійсний. Я тут згадала, що ніколи в Мілані не була. А де ти ще не була? У Римі, Барселоні, Лондоні, на Гаваях. Так хочеться туди, де тепло, і можна ходити без одягу. Все це можна влаштувати. А про недіфіле організувати прямо зараз. Зараз я не можу. Там Міла чекає. Хоче побачити, як я буду віддавати вам борг. Їй точно не потрібно це бачити, але ти зробила правильний вибір. Не пошкодуєш. Я тебе буду, як нікого, якщо я зраджую дружину. Роблю це красиво. Міла, зайди до мене. Міла, Лірана більше нічого не винна. Це зрозуміло? Зрозуміло. Гарного тобі дня. Я зрозумів. Так. О, знайшла. Світлана, правильно? Що ти дивишся на мене? Дружину звати Світлана? Так, Світлана. Отже, ще одне необачне слово. І запис нашої палкої розмови летить до неї. Якщо я зраджую дружину, то роблю це красиво. Я звільняюсь. Заперечень нема? От і добре. В цьому гадюшнику ви мене більше не побачите. Не лякайся. Це лише я. Хто? Ти не Саша. Я знаю. Але я обіцяю стати Сашою. Тим Сашкою, якого ти пам'ятаєш. Яким я був до всього цього. Але без твоєї допомоги я не впораюся. Я сам не знаю, як це працює, але... Коли ти поряд, до мене вертається пам'ять. Ну, звичайно, не все, але це більше, ніж нічого. Якщо він не брехав, то дуже переконливо. Я не знала, хто він, але це був мій останній шанс лишитися в хостелі і перевірити, з ким цей псевдо-Саша заодно. Так, це був ризик, але мені вже було нічого втрачати. Я не можу тут залишитися. Чому? Мене розшукує поліція. Я у цій справі ні до чого, але довести зворотню дуже складно. Це довга історія. Між тим, і в хостелі мені залишатися небезпечно. Поліція вичислила тебе? Ні. Але є люди, які здадуть мене, якщо я залишуся. Ну, може, ти мені сама все розповісиш, чи мені влаштувати тобі допит? Пробач, ідіотські жарти. Раніше в мене було краще почуття гумору. Лера знає мою таємницю. І якщо я сьогодні ввечері не з'їду з хостела, вона зателефонує в поліцію. Лєра. Лєра лише гість в моєму костелі. І вона не буде встановлювати тут свої правила. Скоріше, її тут не буде, ніж тебе.
Ходімо додому. Алло. Доброго дня, я з приводу кастингу. Хотіла уточнити, все ж в силі? Угу. Дякую, буду вчасно. Ти зник на добу. Я дзвонила 100 разів. У мене проблеми, але тобі пофіг. А я, як дура, маю прибігти по першому смс. Через півгодини кастинг. У тебе є рівно 10 хвилин, щоб відбрехатися, де ти був. Ти ж не п'єш. Рік не пив. З того дня, як мати намагалася покінчити з собою. Стільки раз хотілося, але я собі не дозволяв. Хоча б інколи можна було б. Ні, якщо це заважає меті. Я мав зробити життя правильно. І що тобі завадило? Я ненавиджу людей. Всіх. Вони ж усі брешуть. Не всі. Всі. Нас зраджують найрідніші. То як можна сподіватись, що хтось сторонній буде з тобою щирим? В тебе ще є час? Я встигну. Інколи життя може бути і таким. Макси, запам'ятай, я не твоя мати і ніколи тебе не зраджувала. Якщо дасти шанс, то я доведу, що й не збираюся. Ти свій кастинг пропустила. Як так? Є речі важливіші за роль. Дякую. І вибач, якщо наговорив зайвого. Пиши номер мами. Грошей вишлю на пиріжки. На поминках пиріжки їдять. Хоча, мені аж цікаво, а чого ти такий безсмертний прийшов сюди? Коханий. Я тобі все поясню. Одного не розумію. Чому у вашій справі числиться, що ви брали участь у спецоперації відділу внутрішніх розслідувань? Ну, спочатку я просто хотів витягнути друга з біди. А потім, як побачив, що той зробив з нею, мені зірвало дах. З Катериною? Ні. З Зоєю? З Лєрою.